А ви знаєте, що сьогодні дуже гарний день? То давайте танцювати, веселитися, щоб було все дуже класно. Скажи, що тебе турбує, і ніжно поцілуй, і все замить мене. Хто знав, як тебе люблю я, на все задля тебе піду я, ти тільки не відпускай мене, моє серденько не відпускай, хай до тебе йде світло кохання моє. Ой, тримай, ніколи не відпускай, ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай, всі кого зустрічав до мене, ти підтримай, мою руку не відпускай. Ніколи не відпущу тебе і не віддам нікому, щоб залишитися. Річка добре, що так ніколи не хотіла повернутися додому, і тебе знову відсувати кохання свого серця. Ой, тримай, ніколи не відпускай. Ой, тримай, А де Каміла? Євка, на всі кого зустрічав до мене, ти підтримай, мою руку не відпускай. А давайте піднімемо всі ручки. Зв'яжи розкішними словами, гарячими губами, і підтопиш мене. Знай, цей погляд поміж нами, ти зловиш мій погляд очами, ти тільки не відпускай мене, моє серденько не відпускай, а тебе мене, світло кохання моє. Ой, тримай, ніколи не відпускай мене, ти ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай, всі кого зустрічав до мене, ти підтримай, мою руку не відпускай. Так, це я. Полежу на тобі. Я один коротля. Один маленький. Ти маленький. Дякую! Валерія Когут! Будь ласка, ваші оплески! Дівочка пригнула. Так, ну тут я бачу, де в нас є. У нас дуже багато ще людей біля вогнища. І я саме зараз звертаюсь до вас. Люди біля вогнища, прекрасні та закохані. А дайте, будь ласка, трішки вашого крику! А давайте гучніше! Ну давайте їм покажемо, як насправді треба звучати. Да? Ну давайте, опа! Молодці, ну що, зустрічайте, зараз на цій сцені Таня Зінченко. Під ваші бурхливі оплески. Поїхали!